Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошовець. Третій день кошмара ТЦКшниками міста Івано-Франківськ. Третій день полювання на чоловіків, затягування їх у буси прямо на вулиці. І на третій день жителі Івано-Франківська прокинулись і починають блокувати на вулицях буси ТЦК, не даючи їм рухати з місця, не даючи загружати у них, завантажувати, от слово, яке, да, людей вантажить в буси. Так, ТЦКшники, поліцаї вантажать людей в буси. Не даючи людей завантажувати поліцаям, ТЦКшникам в буси. Про це мені пишуть мої підписники і люди, які коментують відео на моєму YouTube-каналі Українському народному історичному Єгор Кравцов. Що я вам скажу? Я довіряю цим людям, опубліковую цю інформацію як інсайдерську, тому що ТЦК – це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Кати українського народу, які простих, беззахисних робітників та селян-інтелігентів відправляють помирати на війні замість себе. З вами Ярошовець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.